Чесна красуня. Вейгела Боскоп Глорія. Зараз вона квітує. Вона досягає 1,5 метра в ширину і висоту, інколи 1,80 метра. Це величезний розлогий кущ з темно-зеленим довгим листям з гострими кінчиками. Боскоп Глорі має квіти рожево-червоного кольору. Квітує двічі – в червні і в серпні. Добре росте на пухкому садовому ґрунті. Не любить застій води, краще її висаджувати на сонці. Морозостійкість цього сорту середня, тобто вона потребує додаткового укриття на зиму. Має прекрасний вигляд як в одиночних, так і в групових посадках.